двох соратників та друзів із Миколаєва знають чи не всі захисники Маріуполя. На службу товариші пішли одночасно. Одному надійшла повістка, другий не захотів відпускати свого старшого товариша та пішов на службу добровольцем. Про незвичну команду гвардійців далі у сюжеті. Вже два тижні вони разом несуть службу на сході України. Солдат Олександр Шаповал та його вірний друг ротвейлер Фред. За короткий час собака став не тільки улюбленцем бійців, але й своєрідним талісманом. Попереджає бойових товаришів про небезпеку та обстріли ще до їх початку. Діло в тому, що у собаки буквально в 6 і більше крат увеличено і слух, і зріння. Діло в тому, що він замічає намного ярче, ніж ми. Прильот буквально мінометів, буквально такого, от, що він чувствує намного, намного краще, ніж чоловік. Окрім доброї вдачі, Фред просто незамінний у службі. Вночі він може патрулювати місцевість краще за будь-які сигнальні загородження, попереджаючи про наближення сторонніх. Вдень собака допомагає при обшуку автомобілів на блокпостах. Наша обов'язковість входить перевірка машин, виявлення наркотиків, оружия. У чотирилапого гвардійця вже є перші бойові успіхи. Находив патрони, находив взривчатку. Про службу у зоні АТО Олександр жартома розповідає, мовляв, майже нічого й не змінилося, хіба що масштаб. У цивільному житті разом охороняли підприємство, тепер всю батьківщину. Так вони і служать миколаєвець Олександр Шаповал та його чотирилапий друг, захищаючи Маріуполь та Україну від збройної агресії. А їхня дружба на передовій лише зміцнилася.